Війна війною, а українці народжуються. Рівненський пологовий будинок працює у звичному режимі. З моменту повномасштабного російського вторгнення тут народилось 27 дітей, 12 хлопчиків та 15 дівчаток. Як зараз працює заклад та чи готові медики до прийому пологів в умовах війни? І чому нас не здолати? Далі розповість Павло Невесенко. Український козак Ярослав народився менше доби. В 12-й ночі 25 хвилин він з'явився на світ. Нині готується виписуватись з пологового будинку. Його мама Світлана розповідає, малюк тривожиться насамперед за маму, бо доводиться бігати в бомбосховище. У нас хлопчик, захисник наш, майбутній. Але надіємося, що нам не доведеться вже, йому не доведеться захищати нашу Україну. У нас буде мирне небо над головою і все буде добре. Наші дітки будуть жити в мирі, в злагоді і все в нас в країні буде ж добре. Сіяє від щастя і новоспечена мама Анна. Радіє, що її Даринка народилася у перший день весни. Впевнена, це знак, що приведе Україну до перемоги. Це щастячко, що в такий період появляються наші маленькі ягнулятка, ну, лікарі нам в цьому допомагають. Я безмежно щаслива. Ви вже думали, як дівчинку назвати? Да. Даринка. Рівненський пологовий будинок працює в звичному режимі. Очільниця закладу Світлана Муравська розповідає, медики роблять усе можливе, аби на Рівненщині народжувались малюки. Додає, готові працювати у будь-яких умовах. Коли вмикається знак тривоги повітряної, ми всі спускаємося в обладнане приміщення підвальне. І там нас обладнана пологова зала, дитяча реанімація, післяпологові місця. Так, на превелике щастя, ми наразі не народжували ще в підвальному приміщенні, але так у нас все обладнано. В пологовому будинку облаштували бомбосховище. Тут є усе необхідне. Тут тепло, підведене світло, автономне живлення. Питання кисню в нас стоїть відкрите. Наразі ми не плануємо на сьогоднішній день сюди проводити кисень, але так, наші операції ми проводимо переважно під регіональним знеболенням, де кисень, власне, не потрібний. У разі небезпеки тут готові прийняти пологи та надати усю необхідну меддопомогу діткам. Втім, Світлана Муравська сподівається, робити це у бомбосховищі не доведеться. По різних відділеннях на ургенцію в підвал. Це операційна, де, в принципі, можна буде працювати повноцінно. І це дитяча реанімація, там ось там кювет стоїть, і там апарат, який має автономний компресор, може працювати в дитячій реанімації. Рівненський пологовий будинок продовжує працювати у звичному режимі. Медики наголошують, в непростих умовах у нас народжуються нові українці. Сподіваються, їм не доведеться пережити страшні події, в яких нині перебуває Україна. А Ярослав та Даринка уособлюють незламність нашого духу. Вони не знають, що таке війна. Втім, батьки впевнені, вони, як і вся Україна, бажають перемоги. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.